Громадські активісти заклеїли наліпками літній майданчик ресторану у центрі міста. На думку їх представника, прибудова споруджена незаконно. Активісти звернулися до контролюючих органів та отримали відповідь. Згідно містобудівних умов, прибудова не передбачена. Коли передавали в оренду це приміщення під кафе «Шкварочка», це ще в 2016 році в особі Володимира Хомка, Рівнерада, то заборонялось будівництво літнього майданчика. Пізніше були видані вже дозвільні документи на ім'я пані Хотенко, котра є власником бурштину, і також містобудівних все мало робитися в межах існуючих фундаментів. Цей заклад, ймовірно, належить депутатці Рівнеради Олені Хотенко. Ми поцікавилися, що думає сама підприємниця про акцію активістів. Виявилося, що Олена Хотенко ні сном, ні духом про ситуацію, що склалася навколо ресторану. Я за цю ситуацію не знаю, я в Рівному знаю. Не знаю, про який запит ви говорите, але те, що це якийсь безпреділ, я приїду в Рівне, розберусь. Ви зверталися до міста з проханням погодити його встановлення? Давайте так, я зараз розберусь в чому питання, і потім я буду відповідати, я дам розгорнуте інтерв'ю. На момент зйомки сюжету ресторан не працював, тож уточнити інформацію у працівників закладу нам не вдалося. Літній майданчик ресторану пустує також. Ми ж обов'язково чекатимемо, коли Олена Хотенко повернеться до Рівного та прокоментує ситуацію, що склалася навколо ресторану. Михайло Присяжнюк, Ігор Юрко, телеканал ITV.